Далі повертаємося до ситуації у Маріуполі. Місцеві управлінці так званої ДНР зробили чергову заяву. Мовляв, вже запрацював торговельний порт, скоро запустять комбінати імені Ілліча. З понеділка в місті мають відкрити ще 5 шкіл, щоправда. Діти вчитимуться до вересня, тобто без літніх канікул. Але на фоні ймовірної екологічної катастрофи це все квіточки. Більше про ситуацію колись квіточому європейському місті. Поговоримо з міським головою Маріуполя Вадимом Боченко. Він з нами. Вітаю вас. По-перше, про що ж хочеться поговорити, це звані свіжі заяви тих людей, які наразі керують, або так називають, що вони керують Маріуполем, щодо роботи порту, щодо ймовірного поновлення роботи Ілліча та закладів освіти. Як прокоментуєте ці заяви? Треба розуміти, що з початку війни Російська Федерація, ці ватажки, ці війська ОПЗЖ, вони що робили, тільки брехали. Ми, на жаль, маємо таку зраду, яку відчули на собі наше місцеве населення, наші шановні маріупольці. Ми бачимо, що ці ОПЗЖшники, які зрадили, вони намагаються створити те, що не може зовсім відбутися в Маріуполі. Чому вони не збудували і не запрацював, наприклад, Єнаківський металургійний завод або інші заводи? Чому вони працюють? Вони ж не зруйновані. Тому що нема фаху, нема досвіду, а нема куди дівати цю готову продукцію, яку, якщо вони б виробили, куди її потім направляти. Хто сьогодні готовий співпрацювати з так званою або Росією, з покладеними санкціями? Тобто це неможливо. Треба розуміти, це маячня, брехання і російська пропаганда. Треба також розуміти, що вони зруйнували місто. Вони, коли я кажу, щоб ми також всі однаково розуміли, що таке зло. І хто завдав таких збитків, хто завдав такого удару, хто вбив і зруйнував майбутнє сучасне європейське, яке ми будували разом з громадою. Хто це зробив? Це зробив Путін, який оголосив війну нашої України, який вторгся до нашої України, який зруйнував наше місто, який вбив більше 20 тисяч місцевого населення. Ми також маємо розуміти, що за 2 роки окупації фашисти в Маріуполі з 41 по 43 рік вбили трохи більше 10 тисяч, а за ці 2 місяці руйнівної цієї ворожої російської сили вони вбили в Маріуполі більше 10 тисяч населення. Тобто ми маємо всі однаково розуміти, що вони вже перевершили нацистів і фашистів. І вони тільки що роблять ці заяви, щоб ви розуміли і всі розуміли однаково. Це брехня. Вони тільки брешуть і нічого більшого. Залишається десь понад 100 тисяч людей приблизно, так, за вашими підрахунками. І як ви вважаєте, чому там люди залишаються? І чому частина людей все ж таки вірить у ці брехливі обіцянки? Треба з розумінням ставити наших маріупольців, які там залишилися, не по своїй волі. Ми також маємо розуміти, що було, оце, на жаль, віконце такі маленькі можливості, які все ж дала російська влада виїхати з Маріуполя без режиму. Перша ця евакуація відбулася 13 березня, коли на власному транспорту наші шановні українці, наші шановні маріупольці все ж отримали цю змогу виїжджати до підконтрольної держави. Цієї першої евакуації я особисто керував цим і був в окупованому Бердянську на той час. І вона відбулася. Оце оконце, яке тривало лише менш-менш так до 10 квітня 100 тисяч місцевого населення були врятовані, врятувалось їх життя. І залучалися і профільне міністерство пані Ірини Верещук, і Павло Кириленко. Тобто центральна влада та влада працювали на те, щоб це відбулося. А потім місто зачинилося.
створили ці фільтраційні центри. І сьогодні, на жаль, ми бачимо, що наші маріупольці не мають змоги виїжджати до Маріуполя. Ми намагалися, ми робили декілька багато спроб на евакуацію, але вони кажуть, робіть цю заяву, оголошення, визначайте, наші маріупольці можуть бути евакуйовані. Ми визначаємо, ми оголошуємо, вони приходять, але цього не відбувається. Відбувається, наприклад, було 14 автобусів, які мали би їхати до Запоріжжя, але вони не всі доїхали, лише 3 доїхали. Тобто ми розуміти, що сьогодні наші маріупольці, перше, вони налякані. Налякані. Друга річ, вони ж брешуть, що якщо маріупольці залишать те житло, яке ще якимось чином залишилося, без світла, без води, без працюючої каналізації, але як є зруйнована будівля, а в ній залишилося там 1, 2, 10 квартир. І якщо вони поїдуть, то цю квартиру її заберуть, її насильно приватизують або передадуть комусь, і вони тримаються за це. Іншого нема, на жаль. Ще кажуть про те, що на території України їх чекає ув'язнення, що на блокпостах чоловіків одразу до армії забирають, скручують. Тобто дійсно дуже багато таких спеціально налякувань роблять для людей. А якщо бачили, от днями вони навіть телевізор просувний на територію міста знімали біля нашого драмтеатру, драматичного театру, і показували свої родини, розказували, як все буде відроджуватися, як все в них буде добре. Тобто маніпулятивне кроки ми розуміємо. А що ви скажете про заяву Пушиліна стосовно того, що комбінат «Азовсталь», який вони трощили, правильно трощили весь цей час, вони планують знести і там начебто потім зробити технопарк з парковою зоною? Треба мати і досвід для таких речей. А там ні того нема. Тому як люди роблять такі заяви, треба мати розуміння, що це неможливо. Тому що, перше, ми починаємо рухатися покроково і готуватися до повернення на контролю українського Маріуполя. Тобто це перша річ. Це оголошення, воно не має ніякого сенсу або змістку. Тобто ми обов'язково будемо повертатися додому. Це перше. Друга річ, що треба розуміти, що це металургійне підприємство. І хоча Метенвір все правильно з точки зору припинення роботи цього підприємства, вони завчасно законсервували це підприємство, тобто підготували його до, на жаль, цієї. І це не дало такої змоги зробити таке екологічне лихо, яке мало би утворитися в Маріуполі. Але ще багато є питань навколо Азовсталі. І я закликав і зараз закликаю міжнародну місію ООН долучитися до цього. Там є залишки інших таких важких і металів, і інших таких складових, які можуть нанести незворотні збитки Азовському морю. То треба до цього відноситись, до нашого Азовського морю, з увагою і з розумінням, що, на жаль, це може його зруйнувати і вбити. Тобто треба допустити міжнародну цю місію експертів, які ви зробили висновки і зробили експертний звіт, що треба робити з точки зору тих руйнувань, які зробила російська армія відносно цього підприємства. Тобто ми маємо розуміти, що, на жаль, може статися екологічне лихо. І треба це завчасно попередити. Вадиме Сергійовичу, ну Азовсталь – це одна сторона медалі, а інше те, що вони дали, знову ж таки, дали воду, як вливають, що вони дали світло і почались нові пожари, але це найменша проблема, може статися, і тут вже інша сторона медалі, можливої екологічної катастрофи. Як цьому можна завадити? По-перше, також треба до цього додати розуміння і чуть-чуть фаху, якого у них, на жаль, нема. І ми все розуміємо, то вони, на жаль, це не розуміють. Якщо ми маємо
має бажання дати воду, то треба розуміти, що зруйнована система водопостачання. А система водопостачання, вона не працює без системи водовідведення. Тобто це єдина мережа. І вони, коли подають цю воду, вони ж мають розуміти, що це так або інакше потрапляє в непрацюючу ефікацію. Тобто це підіймає все це, і воно рухається в бік річок і Азовського моря. До цього також, на жаль, додаються ті поховання стихійні, які, на жаль, робили наші мешканці. Тому що російська влада і російська армія вбивала маріупольців, вбила більше 20 тисяч населення. І вони вимушені були ховатися в той час, можливо. І сьогодні ми бачимо, що і ця вода, і ті лівні, які вже йдуть літом в Маріуполі, вже ми бачимо, це відбулося, розмивається і стихійне поховання, і це також неорганізовано рухається в бік моря. І до цього ще додається, що не працює система сміттєзбирання. Тобто і сміття так рухається туди. Тобто наші лікарі сьогодні нас попереджають про те, що цього літку буде велика проблема, яка має назву складна ситуація, яка може спалахнути спалахами інфекційних захворювань в місті. Попереджують, що ці хвороби, чуми, холери, інших речей можуть, на жаль, забрати, так як і забрала ця руйнівна війна тисячі маріупольців. Тому ми також закликаємо, що треба сьогодні гуртуватися навколо цих проблем, створювати зелені коридори, щоб вони давали змогу. Тобто ці зелені коридори, вони мають відтворюватися не коли, а системно працювати, щоб наші маріупольці мали змогу евакуйовувати сторонньої частини нашої держави. Тобто нам потрібно політичне рішення народного рівня. Газ, світло, вони там днями ще газ обіцяли. Це реально, враховуючи руйнування комунікації і взагалі, чи реально газ постачання в місті? Я особисто поспілкувався з керівником газопостачальної компанії, не буду називати прізвища, але отримав таку відповідь, щоб відтворити газопостачання в Маріуполі, треба 200 бригад газовиків працювало кожного дня півтора року для того, щоб Маріуполь отримав газ. Тобто, якщо вони включили електропостачання і створили пожежі в Маріуполі, треба ж також мати розум, що вмикати електропостачання, воно не тільки дає світло, воно ще й вбиває пожежі. Тобто газ, він також має і в іншу сторону. Він вибухає і також вбиває. І треба також і фахово підходити, і професійно підходити, і готувати. А вони, на жаль, не мають ні того, ні іншого. Тобто це і робити це дві різні речі. Треба досвіду і розуміння, як це працює. Півтора року і в Маріуполі. Але це професійний підхід тих працівників, які готові працювати тільки в українському Маріуполі. Пане Вадиме, в нас не так багато часу залишається нашого ефіру. В мене хочеться все ж таки нашу розмову закінчити позитиві, на добрих новинах. Ті маріупольці, які виїхали з міста, ви намагаєтеся об'єднувати. І центр за центром, спочатку у Запоріжжі, потім у Дніпрі, днями у Вінниці, ось сьогодні у Києві відкрився черговий хаб «Я Маріуполь». Скажіть, будь ласка, от за цей час, поки хаби відкриваються, маріупольців туди приходять, і яку допомогу вони дійсно там можуть отримати? Треба розуміти, що дякуючи Богу і тим, хто до евакуації, без режиму тишини, яку так ми довго, але маріупольці виїхали з Маріуполя, і більше 200 тисяч населення сьогодні розташувалося в межах нашої держави, в різних містах. І ми сьогодні подивилися, де сьогодні наші маріупольці. Більше міста, звичайно, це Запоріжжя та Дніпро, і вони перші отримали відкрити такі центри, вони отримали досвід таких обійм маріупольців. І треба розуміти, що в
двох локаціях 70 тисяч місцевого населення сьогодні розташували. Головна мета цих центрів – це допомога та підтримка. Підтримка і реабілітація, психологічна така реабілітація, коли ми бачимо, що вони приходять до цих центрів, вони бачать маріупольців, які також були в Маріуполі, і вони відчувають один одного з точки зору того, що було і того, що буде головне. Багато сліз, багато жалю, багато історій, вони різні, але вони про одне, про наш цікавий, яскравий Маріуполь, який залишився тут всередині. Нас забрали ж наші яскраві парки, наші узбережжя, забрали наші вже нові лікарні, школи, садочки, забрали багато чого, але Маріуполь живе, живе не в тих будівлях, він живе в нас, в кожному з на кожному маріупольці. І коли ми бачимо ці центри, ми бачимо очі наших маріупольців, ми бачимо радощі. Вони не хочуть, залишаються тут, кажуть, що ми не хочемо йти додому, тому що це такий маленький куточок нашого рідного Маріуполя. Тобто тут вони отримують соціальну допомогу, тут вони можуть прийти з різними питаннями, і не завжди у нас відповіді, але ми працюємо з центральною владою для того, щоб напрацювати відповіді на найбільші і важкі питання. Ми знаходимо ці відповіді. Також тут є юридична думка. З точки зору відновлення документів, які втратили наші шановні маріупольці. З точки зору фіксації тих збитків і руйнувань, які відтворила в Маріуполі російська армія. І інші напрямки. Так важливі, як первинна медична допомога, тут працює фахово лікар Маріуполя. В кожному куточку я Маріуполь працює виключно маріупольці. Тут працюють психологи і дитячі, і дорослі. Тут є дитяча ігрова кімната, де наші маріупольці можуть залишити свою ринку і займатися своєю справою. А ми сьогодні попрацюємо і в цьому плані, і обіймемо, і увагою, і шаною сьогодні пригорнемо наших маріупольців. Дякую вам. Вадим Бойченко був з нами на зв'язку. Це міський Маріуполя. Говорили про ситуацію, яка наразі склалася в місті, і про ту допомогу, яку можуть отримати мешканці Маріуполя, яким вдалося евакуювати. Отримати цю допомогу вже на вільній українській території. Я хочу, щоб про те, як ви, пане Вадиме, говорили, щоб на очах маріупольців і всіх українців, якщо сльози, то тільки сльози щастя. Дякую вам. Дякую.